Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. У Миколаєві вітер валив дерева та зривав дахи з будівель. Дорожня транспортна пригода на розі проспекту Центрального та вулиці Московської. Одна людина загинула. Негода. Завалені дерева, зірвані дахи будівель, закриті для руху Інгульський пішохідний та Ляуцькі мости. У Миколаєві в день пориви вітру сягали 30-35 метрів за секунду. В місті впало понад 30 дерев на проїзну частину, на лінії електропередач. Пошкоджені дахи на понад 11 дитячих садках. Зірвано близько 11 дахів дитсадків будинків культури. В Корабельному районі повністю з будинку зірвало дах. Понад 11 руйнувань дахів. Пориви вітру, які сягали 30-35 метрів за секунду, пошкодили дах 39-ї школи. Дітей відпустили по домівках. Це почалося приблизно біля першої години. Перше, що в нас тріснуло, це скло в спортивній залі. І після цього ми вирушили на обхід школи. Значить, і почали потрохи відлітати куски, які були на даху актової зали, на даху тренажерної зали та на даху спортивної зали. Ці зали ремонтувалися десь приблизно років 10 тому. І до сьогоднішнього дня все було в порядку. Новий дах у нас стоїть нормально. Єдине, що коли падали листи з того даху актової зали і спортивної зали, вони заділи труби. На магістральних вулицях через завалені дерева та розірвані контактні мережі електротранспорту зупинились тролейбуси. Тролейбуси зупинились проспект Мира Васляєва, там вже прибрали. Тепер проспект Мира. Проспект Леніна, 8 березня. 8 дерев попадало. На нашу тролі ми спасли. Тепер комунальні служби зачищають проїжджу частину. І далі будемо давати ток і налагуються. Секцію Інгульського пішохідного мосту відірвало від кріплення сушею. Інгульський пішохідний міст знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Небезпечну зону огородили стрічкою. У нас вже було таке, що з одного рігеля зірвало міст. Зараз, звісно, його склало конкретно, тому що там погнуті всі запірні елементи. Ну, в принципі, він сів на мілину. Закінчиться вітер, будемо ремонтувати. Я думаю, це вирішувальна справа. Зробимо. На Аляуцькому мосту розірвало натяжні троси. Він закритий для руху транспорту. Я не знаю шукати найближчу стоянку, ставити машину на стоянку, платити гроші, а потім йти додому пішки. Ну, кілометр два, аж у самий кінець. Його також почнуть ремонтувати після затихання поривчастого вітру. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Загалом у місті впало понад 200 дерев. Начальник управління цивільного захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Євген Пронін говорить, що в області частково або повністю знеструмлено 86 населених пунктів. Інформації про травмованих станом на 19-ту немає. Циклон Юлія, який спостерігається сьогодні на території Миколаївської області, вщухатиме до кінця доби. Про це говорить провідний синоптик Миколаївського обласного гідрометеоцентру Роман Мурмило. Найбільш потужні пориви вітру спостерігатимуться сьогодні. Ввечері вітер трохи вщухне, він ще буде штормовий, а вже на таких значних показників. І вже до, практично через добу, тобто завтра ближче до вечора, вітер зовсім вщухне. Справа в тому, що через територію України переміщується циклон Юлія по імені. І в тилу цього циклону з північно-західними вітрами заходить холодне повітря. І через те, що циклон швидко переміщується, відповідно і швидкість вітра така ж дуже висока. Сьогодні на розі проспекту Центрального і вулиці Московської внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувало 4 людини, одна померла.
Це відео з камери спостереження, яка встановлена на фасаді будівлі по вулиці Московській. Маршрутка рухалась вулицею Московською і почала перетинати перехрестя на проспекті Центральному. У цей момент в лівий бік в'їхав рейндж-ровер. Від удару автобус перевернувся. Рейндж-ровер виїхав з-під неї, проїхав далі і зупинився. Світлофори в цей час працювали в режимі миготливого жовтого. Євгеній Абламський став свідком дорожньо-транспортної пригоди. Коли я йшов, то побачив, як машина вдарила дуже сильно маршрутку і відкинула на обочину. Вони теж попали в лікарню з невеликими ушкодженнями. Дякувати Богу, що спрацювала подушка безпеки. Скорі стояли, ноги його поставили. Я стояв там далі, а потім, говорить, один тролейбус пропустили. Мол, давай, це ж 100 начальників було, давай. Я сюди під'їхав, а тут кричить, ні, стой, то я стою стоїть. Травмованих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Їх стан середньої важкості. Чотири травмованих, одна померла. Швидкої допомоги. Слідчий відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Миколаївського главку поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури затримали водія рейндж-ровер у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Водій маршрутного таксі наразі перебуває у неконтактному стані. Як тільки він зможе надавати свідчення, буде вирішено питання щодо притягнення і його до відповідальності. Наразі розслідування триває. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Двоє травмованих в аварії, яка сталася 22 лютого на 115-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, залишаються в реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Поліція проводить експертизи. Ганна Іванова – одна з тих, хто знаходився в маршрутному мікроавтобусі сполучення Маловарварівка-Центральний ринок, коли сталося зіткнення. Дівчина зламала ногу та отримала забої. Я услышала, як різко затормозила маршрутка. Я почула, як різко загальмувала маршрутка. Потім просто стався удар, і я перелетіла через сидіння. Не знаю, як перелом стався. Затиснула ногу, не пам'ятаю. Потім я відкрила очі. Все пильно, темно, всі кричать. Сильний запах газу, тому що маршрутка на газу була. Я знаходилася з лівого боку від місця удару, і мені пощастило, що я була не з іншого боку, тому що удар був би сильнішим, і травма була б серйознішою. Страшно. У мене відкритий перелом лівої гомілки та забій правого стегна. Про стан пацієнтів розповіла Галина Сербенюк, завідуюча реанімаційним відділенням Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Травматологи поработали, стабілізували. Травматологи попрацювали, стабілізували переломи. Другому хворому теж зроблена операція. Зараз стан їхній стабільний. Після комп'ютерної томографії, за умови, що там все в порядку, пацієнтів переведуть в хірургічне відділення. Миколаївські правоохоронці за фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. В обох водіїв поліцейські відібрали зразки для проведення медичного освітування на стан сп'яніння. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на срок до 3 років з позбавленням права керувати або без такого. Нагадаємо, ввечері 22 лютого на 115-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ зіткнулися вантажівка ДАВ з цистерною та маршрутний мікроавтобус сполучення Маловарварівка-Центральний ринок. Машини рухалися у зустрічному напрямку. В салоні маршрутки знаходилося 12 пасажирів. 8 пасажирів від 16 до 55 років та водій автобуса, а також водій вантажівки з тілесними ушкодженнями були доставлені до лікарні. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Італія стала епіцентром спалаху коронавірусу в Європі. За минулі вихідні число підтверджених випадків інфікування в країні сягнуло 152. Четверо людей померли. Євгенія Лаврова, жителька Миколаєва, працювала в рекрутинговій компанії на півночі Італії. Жінка розповіла, що зараз відбувається в регіоні.
Я вилітала з маленького аеропорту з Мілана, з Мальпенси. І в той час, коли летять українські авіалінії, летячі авіалінії з пострадянського простору. Тому там не було жителів азіатського регіону, як таких в цей час. Коли я летіла, ніяких перевірок медичних ми не проходили. Так само, як в Італії, і тут по прильоту також. Євгенія Лаврова виїхала з Італії до того, як там закрили на карантин деякі міста. Розповідає, що молодь з її оточення повертатись через хворобу поки не збирається. Люди старшого покоління навпаки. Паніки як такої немає серед людей. Але великі футбольні матчі закриті зараз. Не грає серія А. Перенесена дата футбольних матчів невідомо наскільки. Лікарні Миколаївської області готові до прийому пацієнтів з коронавірусом, якщо такі будуть. Телефоном говорить Павло Георгієв, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Ми виділили додатково 100 тисяч гривень і зараз ще 50 інфекційні лікарні. І закупили комплекти одноразового одягу індивідуального захисту. Плюс окуляри, щитки, спеціальні рукавиці і дезінфікуючі засоби. Відомо, що вже сьогодні помер четвертий пацієнт. Відомо, що деякі країни навколо Італії закрили кордони. Тому у нас це не те, що бентежить, але змушує задуматися і, звичайно, це напруга. Чекаємо, чим закінчиться в Польщі. Є підозра, чим закінчиться. Подивимось. Станом на 23 лютого у світі зареєстровано 78 817 лабораторно підтверджених випадків. З них 2462 летальні. Одужало вже 23 232 особи. 81,3% усіх випадків гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом, зафіксовано в одній провінції Китаю – Хубей. За межами Китаю виявлено 1725 випадків у 29 країн світу. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку не зафіксовано. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Надання першої медичної допомоги пораненому, використання турнікета та бандажа. Військовослужбовці Національної гвардії України розповіли учням Миколаївської загальноосвітньої школи номер 56 про тактичну медицину. Вільна каса, дзвонок другу, потанцюємо і потім просто навіть. Ви обов'язково не забудьте скинути ось цю ногу. Почему? Потому что если он, его будет тошнить, если он будет рвать, его толчками такими он может обратно перевернуться. Если вы сделаете так, он уже никуда не перевернется. На заході учні 10-11 класів. 17-річний Дмитро Дячков зіграв роль травмованого. Говорить, тепер знає, як надавати першу допомогу пораненому. Я б слідував порадам, які були. Це завжди дивитися по сторонам, де як аналізувати ситуацію. Розмовляти з людиною, яка отримала поранення, і надати першу допомогу. Накласти жгут, якщо є така можливість, і перевернути людину на бік, щоб в неї не запав язик і вона не задихнулася. Навчили школярів користуватися і турнікетом. Також трішки нагадали, що існують такі джгути, так як їх більше все-таки ще зустрічаються. Але турнікет все ж таки витісняє їх і він використовується вже у армії, у всіх, ну, Збройних силах України. Також що таке бандаж, що таке сучасний бандаж, з чого він складається, як також проводити тампонаду рани, що таке кровоспинні засоби, наприклад, такі як целексовий бінт або бінт атавої фарми, як проводиться тампонада, які переваги целексного бінту від обичного марлевого бінту. Також допомогли їм, ну, так скажемо, продіагностувати, яке поранення, пояснити, що таке кровотеча. І як себе поводити при цьому, як поводити себе з пораненим. 11-класник Максим Чижевський розповідає, раніше на уроках захисту вітчизни накладати турнікет вчилися, тому було нескладно. Спочатку, як навчали, треба витягнути, вирівняти, потім всунути одну із сторін в нижню щілину, притягнути, закрити, тобто на липучку. Вчитель предмету «Захист вітчизни» Вадим Сінельник говорить, такі заходи допомагають учням відпрацювати теоретичні знання на практиці. Практично побачили, як все це відбувається, наприклад, накладання того ж самого джгута, тампонування рани,
яким чином відбувається інша медична допомога пораненим як на полі бою, так і в побутових умовах. Зараз така ситуація в країні, що дуже багато ви бачите сутичок, наприклад, мітингів, що зривають, а також там масове скупчення людей, де також можуть бути поранення, різні поранення, де також можуть використовуватись піротехнічні засоби, зброя може. Я вважаю, що ці знання потрібні. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ніко Баскет вийшов на перше місце у першій групі вищої ліги з баскетболу. Від підопічні Валентина Береснєва 23 лютого у Миколаєві приймали МБК Маріуполь. Стартовий відрізок 4-7 на користь гостей, які грали у синій формі. Маріупольці продовжили нарощувати свою перевагу та закінчили першу чверть з 4-очковою перевагою – 19-23. Другу десятихвилинку господарі паркету провели краще за маріупольців, і команди пішли на велику перерву з 17-очковою перевагою – 52-35. У третій чверті гостям вдалося трохи скоротити своє відставання завдяки виходу на вільні китки – 69-56. В останній десятихвилинці гравці Ніко Баскету втримали свою перевагу. У підсумку 88-79 – це 22-га перемога миколаївської команди у 26 зіграних іграх. Найрезультативнішим гравцем матчу став миколаївський гравець Вадим Заплотинський, який назбирав 23 очки. Наступну зустріч Ніко Баскет проведе 29 лютого у Миколаєві проти Кривого Рогу. І це були всі новини. На все добре.